А стосується скандалу наступного. По Києву розмістили сітілайти, де великим шрифтом написано наступне. Приміру, буде лише гірше. З депресії не вийти. Життя не має сенсу. Ну, а нижче меншим шрифтом написали, якщо мучать такі думки, то телефонуй і, відповідно, номер, куди телефонувати. Номер 5522. Це номер кол-центру «Варто жити», проєкт фонду журналістки Яніни Соколової. Ініціатива надає безкоштовну психологічну підтримку українцям. Але в соцмережах неабияк обурились цією рекламною кампанією, тому що кажуть, текст нібито націлений не допомагати людям, а навпаки, ніби підштовхує їх до того, чого б насправді хотілося б запобігти. Я дуже хочу, щоб цей крінж зняли терміново. Терміново, бо якщо цей меседж потрапить цільовій аудиторії, то її дії будуть прямо протилежними до того, що написано маленькими буквами. Дрібний шрифт не прочитаю, а от великий – так. А він підштовхує до того, чого хотіли запобігти. Комунікація здатна навіювати та шкодити, особливо, коли людині і так погано. На жаль, зараз погано багатьом. Знаку питання в кінці вистачило б, щоб додати надії в ці депресивні плакати. Мало людей в депресії будуть читати ОТЕ маленькими літерами. Мало людей, які перебувають у гострій стадії горя і будуть розглядати плакат уважно і набирати ці номери. Зніміть це негайно. Мене не те, щоб тригерило, але считалось як вирок. Цікаво, чому не можна було написати «Ти впораєшся, ми допоможемо»? Ну, своєю чергою, засновниця фонду Яніна Соколова написала, що цю кампанію насправді вони розробляли разом з психологами, а рекламу створювали на основі повідомлень від власної аудиторії. І, за її словами, в гаджетах щодня є і більш нищівні для свідомості месенджі. Але згодом Яніна вибачилась в соцмережах перед усіма, як вона написала, в кого така ідея викликала зворотну від бажаної реакцію. І зараз Яніна Соколова, журналістка, громадська діячка, блогерка, доєднується до нашого ефіру. Поговоримо про це. Яніно, вітаю. Привіт, радий тебе бачити. Вітаю, Сергій. Навзаєм. Скажи, будь ласка, от, ну, по-перше, я читав твій пост, дякую тобі за, от, я вважаю це прикладом там хорошої цієї там постконфліктної комунікації якоїсь правильної, про яку ми так само часто говоримо, так, в журналістському середовищі, в медіасередовищі. Але все ж таки, поясни, будь ласка, ну, от, як так сталося, тобто ти, ну, ти дійсно досвідчена людина, людина, яка дійсно обізнана там, так, в проблемах і там, ну, конкретних груп людей і так далі, і от все ж таки з'явився цей проект, невже? Ну, ти не могла там передбачити подібної реакції. Про твою подальшу реакцію потім, але от хочеться просто до витоків. Ну, перш за все, з приводу досвідченості, Сергію і наші глядачі, ви маєте розуміти, що ми 3 роки працюємо над цією темою і над кол-центром «Варто жити». Друзі, якщо ви телефонуєте 5522 з понеділка по п'ятницю з 11 до 19, то ви виходите на прямий зв'язок з психологами безкоштовно, анонімно і говорите про все, що вас турбує. З 22 року, після повномасштабного вторгнення, ми запустили лінію для військових і лінію для цивільних, а до того це був кол-центр для онкопацієнтів та їхніх близьких. Я у 18-му році перенесла рак, і в 19-му році ми започаткували цей проект. Це коротко, щоб ви розуміли, що це не з порожнього листка взято, як меседжі, так і, в принципі, наша обізнаність в цій темі. З приводу надписів. Те, що було написано на бордах, дійсно є предметом того, до чого нас, до нас звертаються. Те, що написано на бордах, напевно, є в кожної другої, третьої людини в Україні, адже коли ти не знаєш, що попереду, реально життя втрачає сенс. Коли ти з депресією борешся з допомогою кума, подруги, алкоголю, кальяну або сигарет, то, повірте мені, теж це не сильно допомагає вийти з депресії. Немає нічого хорошого зараз в житті, буде лише гірше. Так говорять люди, які в тому числі нам дзвонять, які не бачать перспективи для власного життя. Чому ми все це винесли на плакати? Про що я на даний момент шкодую, але хочу пояснити. Не виправдовуюсь, просто вам пояснюю, щоб ви розуміли нашу мету. Я не раз думала над тим, як це буде сприйматися суспільством. І подумала, що в такі складні часи психологічно будемо синхронізувати
наші думки, думки мої, твої, наших глядачів, із тим, що написано на бордах, і нижче буде рекомендація до дій, як з цим боротися. Там от дрібно, але дрібніше, ніж загальний, так стало написано. Компанія комунікаційна, з якою ми працюємо, ви маєте розуміти, що всі борди, які створюються в Києві, це взагалі, в принципі, всі борди, і політична, і соціальна реклама, це все створюють агенції, які на цьому розуміються, прораховують наслідки, як аудиторія буде, потім дзвонити не буде, що може привернути увагу. Перші два наші шляхи до наших пацієнтів, до тих, хто телефонують, це теж була зовнішня реклама в Києві, вже два етапи ми пройшли. Вона була реклама з правильними посилами, ти не один, а всім нам варто жити, ми тримаємо тебе за руку і хочемо допомогти. Тобто ми різні меседжі, такі доволі позитивні, робили на цих бордах, ви їх точно бачили по Києву, така жовто-чорна реклама. Але сказати, що переходи були, люди просто дивилися на ці борди, хтось на них взагалі не звертав уваги. Хтось просто приїжджав, бо щось там написано, то що мене це не турбує. І комунікаційна компанія, з якою ми співпрацюємо, вирішила, що таким чином можемо синхронізувати думки, і люди подумають, у мене те саме, треба дзвонити. Ну і будуть телефонувати. Результат вийшов зворотній. Я не скажу, що всі наші підписники і люди, які в соціальних мережах, навіть з нашої з тобою сфери медійної, сказали, що це крінж і треш. Ви знаєте, що соціальні мережі, Фейсбук – це такий тераріум, а Твіттер взагалі, де, в принципі, все, що не демонструється, все погано. Втім, на мою думку, я написала це у Фейсбуці, в пості, в Інстаграмі, це була помилка. Якщо хоча б 10 людей мають до цього негативні наслідки сприйняття, то значить ми зробили щось неправильно. Не помиляється той, хто нічого не робить. Ми помилилися, і я оголосила у Фейсбуці, що ми закликаємо українців і киян, зокрема, і львів'ян, Київ і Львів найбільше охоплення наших бордів має, аби вони запропонували свою комунікаційну фразу, своє комунікаційне сприйняття, яке б вони, почувши, побачивши, сприйняли як рекомендацію до дій. Ну і люди почали писати, вже от пройшло десь 4 години, і за цей час вже люди стільки нам понаписували в лічку, там сотні просто варіацій. Ми це все зберемо, ці плакати ми вже знімаємо, а відео ми зняли одразу, ще напередодні, вчора. Я просто рухалася з-за кордону на машині до Києва, зараз ще навіть не доїхала, то я не встигла зреагувати у Фейсбуці, написати великий пост, але ми це все знімаємо, і найближчим часом ми зберемо всі думки і будемо це реконструювати в ті меседжі, які будуть близькі для аудиторії. Ясно, що вони, Сергію, комусь точно не сподобаються, бо не може таке бути, що всім подобалось, але зрештою не має бути негативного впливу на людину у вигляді соціальної реклами, яка несе добро і допомогу. Тому Напевно, це була, ну, не те, що помилка. Це, ну, по-перше, помилка, по-друге, це був неправильний розрахунок з огляду на психологічний стан і час, в якому ми зараз живемо. І я прошу вибачення у всіх, кого це зачепило, просто знайте, що ми визнаємо свої помилки. Сторона сильних людей і людей, які хочуть щось зробити класне для країни, це визнавати свої помилки. Ми визнаємо і персонально в кожного прошу вибачення. Я дякую тобі так само за цю реакцію ще раз, тому що, ну, я погоджуюсь абсолютно з тим, що не помиляється той, хто нічого не робить, і, ну, просто варто визнавати, якщо дійсно там є факт помилки якоїсь, так, навіть сприйняття інших людей. Але, Янін, я хочу просто, щоб ми там поставили крапки, так, тому що навіть в тому твоєму пості, де ти пояснюєш свою позицію, вибачаєшся, люди продовжують писати там. Хай пожерка, грантожерка, а вона просто гроші там десь яким чином, я не знаю, відмиває, не відмиває, там якесь інше слово, але постав крапку в цьому питанні, знову ж таки, раз ми вже, ну, щоб тобі не довелось так само, знаєш, все одно ж доведеться пояснювати під там чи окремим дописом, чи під кожним коментом. Дуже багато коментів, я не встигну все пояснити, та й, в принципі, друзі, ви маєте розуміти, що неможливо пояснити всім, неможливо це, але з приводу грошей,
Всі волонтери, психологи, а це близько сотні психологів, які працюють на лінії допомоги, вони працюють безкоштовно. Тобто ми отримали грант від United Ukraine Appeal, це австралійсько-український фонд, він фінансує виключно бек-офіс. Що таке бек-офіс? Це команда, яка комунікує і створює костяк, аби все це якісно працювало. Всі психологи, уявіть собі, 100 людей в різних регіонах України та світу, а ми скомутували так програму, аби можна було українці могли, які перебувають за кордоном, теж консультувати. Це українці виключно всі з професійною психологічною освітою, плюс лінія військових і їхніх близьких, щоб ви розуміли. Це лінія, в якій працюють психологи вже по 10 років, тобто вони знають весь шлях воїна і їхніх близьких психологічний за 10 років, і плюс вони їздили за допомогою, підтримкою, до речі, дуже дякую, Київської міської ради, в Ізраїль, де колишні воїни Цахалу, а нині психологи, реабілітологи, навчали, як працювати з травмою, ПТСР, наслідками війни з військовими. І ми це продовжуємо. Ми запустили навіть подкаст на моєму ютюбі щосуботи о 10-й годині. Ми ще просто проговорюємо це все. Тобто ми робимо шалену велику роботу. Це фінансується виключно бек-офісом. Тобто, ну, щоб ви розуміли, тобто бек-офіс – це історія гранту, який ми отримали. Це не якісь там великі гроші. А вся решта історія фінансується ніким, бо всі волонтери. Тому я розумію, що людям хочеться знайти, хто на цьому нагрів руку, хто там грантожери. Ми не є грантожерами. З самого початку нас фінансували підписники. Все, що ми робили, навіть початок фільму, нас фінансували підписники і ті, хто не байдужі. І навіть сьогодні, попри весь цей хейт, наш бухгалтер із бек-офіс написав: друзі, люди надсилають якісь гроші, щоб ми могли ще й психологам заплатити, прокомунікувати. Тобто, я ще раз повторю, все, що робимо ми і моя команда, це не виправдання. Я просто хочу, щоб ви довіряли і розуміли. Ми це робимо виключно для того, аби вам зробити краще. Це наш внесок в те, що коли ми будемо лягати спати і прокидатися, ми, хто не воює, я зараз про себе кажу, та? Що окрім моєї журналістської діяльності, я буду спокійна, що ви, ваші близькі, будете мати психологічний спокій. Інакше можна кукухою кінцево поїхати, і фраза «життя не має сенсу», «з депресії не вийти», і попереду тільки гірше, це все в нашій голові буде цементуватися. Тому вже завтра, із понеділка по п'ятницю, 5522, лінія психологічної допомоги, телефонуйте, ми обіцяємо, що ми переробимо все, врахуємо і запустимо рекламу нову. Сподіваюся, що вона вам сподобається. Ще раз прошу вибачення, якщо ми комусь нашкодили. Янін, дякую тобі дуже. Як ти розумієш, традиційно навіть під час нашого ефіру, як же ж без повідомлень на кшталт «порохоботи нагнітають обстановку», водночас інші повідомлення пишуть величезну тобі подяку, передають і кажуть, що впевнена, жінка-глядачка пише, що завдяки цьому крінжу більше людей звернуться про допомогу. Так що я тобі дякую за цей ефір, дякую. За розмову і за те, що ти робиш. Бажано всім нам не помилятися, але вже є як є, головне виправляти то, що якщо щось бентежить когось. Дякую тобі, Яніна Соколова, журналістка, громадська діячка, блогерка була в нас в ефірі, в нашому ефірі, з нами на зв'язку.